Наша військова частина на даний момент виконує задачі з охорони та оборони об'єктів критичної інфраструктури по всій Полтавській області. Дуже багато об'єктів, які ми охороняємо. Також охорона конвоювання та екстрадиція підсудних під час процесів. Також займаємось охороною громадського порядку по Полтаві, по самому місту Полтаву. Також у нас створені підрозділи, які приймають участь в захисті незалежності та територіальної цілісності України на сході та півдні нашої держави. Тобто наша військова частина виконує весь спектр функцій, які покладені на Національну гвардію України.